юні художники, батьки та гості, ми раді вас вітати сьогодні в нашій картинній галереї. Проходить конкурс дитячого малюнку в нашій галереї художньої імені Семирадського під назвою «Свято весни очима дітей». Мета конкурсу – це відкрити талановитих юних художників, якими міг би пишатися наш з вами земляк геніальний Генріх Іполітович Семирадський, а також ми з вами. В конкурсі приймають участь діти в трьох категоріях. Це від 5 до 8 років, від 9 до 12 років, а також третя категорія – від 13 до 15 років. Зараз ми з вами всі переглянемо експозицію разом з журі, а потім голова журі оголосить переможців конкурсу. Журі конкурсу – це завідувач художнім відділенням комунально-початкового спеціалізованого мистецького навчального закладу дитячої школи мистецтв номер 6 міста Харкова Вахрушева Тетяна Євгеніївна, а також вона член спілки художників України. Директор комунального закладу Печенізького ліцею імені Генріха Семирадського Печенізької районної ради Харківської області Самовіляйко Оксана Олексійовна. Заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель образотворчого мистецтва Новобрлуцького навчально-виховного комплексу дошкільного навчального закладу перших-других ступенів Маренич Тетяна Петрівна. Тетяна Петрівна, будь ласка, запрошуємо вас. Місцевий художник нашої Печенізщини Сурков Анатолій Васильович, будь ласка, підходьте. Та художник Сколотій Максим Сергійович. Засновник нашої галереї імені Семирадського Мотузний Сергій Іванович. Зараз ми вас всіх запрошуємо до огляду робіт та визначення переможців. Будь ласка, проходьте. Давайте подивимося. Багато дітей, які намалювали свої роботи, на жаль, сьогодні не змогли приїхати, переважно це все. Але деякі печеністи сьогодні до нас завітали. Ось найменша наша учасниця, це Катерина. Ось її робота. Катерина, будь ласка, я намалювала свою маму. Ага, намалювала свою маму. Тобто весна в тебе пов'язана з 8 березням і саме з любов'ю, також ти маму відобразила. Так, от нам підказують коханням до батьків. Добре, проходимо далі. Також у нас є робота Оліщук Аніти. Аніта, вийди, будь ласка. Дуже така цікава робота. Аніта, скажи, будь ласка, що ти хотіла відобразити на цій роботі? Кого? Ага, весняна феєрія називається робота. Аніта, ти дуже полюбляєш, мабуть, сакуру, так? І от вона пов'язала її з весною, ми можемо побачити, яка яскрава, дуже ніжна робота. Проходимо, давайте далі. Сьогодні також присутня Петрова Аліна, якій 13 років, проходь, будь ласка. Розкажи, будь ласка, чому ти саме вибрала такий пейзаж Берізки? Ага. Коли починається весна, ми бачимо, що таяння снігу, перше сонечко, проблиски сонячні. Тобто це пов'язано з пейзажами, в основному весна, так? Давайте звернемо на дуже таку дорослу, можна сказати, роботу. Це Щербак Ельвіри. Ельвіра, не бачу, де вона. Та маленька тендітна дівчинка зробила таку дорослу, можна сказати, серйозну роботу, так, ми всі бачимо, хто це, діти? Лесі Українка, так, ми бачимо, що це Лесі Українка. Що саме цікаве, ми знаємо, що Лесі Українка постійно з таким серйозним поглядом, так? От Ельвіра додала креативності, так, і вона зробила таку посмішку, цікаво. Скажи, будь ласка, я бачу, що ти хочеш, мабуть, своє життя пов'язати з творчістю, так? Ні, а ти просто це твоє хобі? Так?
А скажи, в тебе були якісь перемоги? Чи це ти вперше приймаєш участь в конкурсі? Ні, так. Ага. Де ти навчаєшся, будь ласка? Ага, ти навчаєшся в Люботині. Який там конкурс? Ага, якийсь був конкурс, і ти і отримала якесь призове місце. Я помню, часто там дизайнери приїжджали, і треба було нарисувати свою обу. Ага. І там участвували з 7 по 11 клас, я вийшла. Ага, тобто... І мені зробили, як мені обладнули. Ага, тобто 7 по 11 клас ти стала переможницею в школі, і тобі зробили по дизайну твого взуття, тобі особисто взуття, так зробили? Ну, дуже цікаво. Ну, ми тобі бажаємо, щоб ти подумала, можливо, тобі дійсно пов'язати своє життя з творчістю. Тобі дуже добре виходить. Бажаємо успіхів. Так, не бачу, у нас тут ще є Бугайова Анастасія, дуже цікава така вчена робота. Анастасія, ти ходь, будь ласка. Ти, мабуть, дуже любиш, так? Образотворче мистецтво, творчістю займаєшся. Що тобі найбільше подобається писати взагалі? Пейзаж, натюрморти. Ага. Пейзаж, натюрморти. Дизайн. Ага. Тобто ти пов'язала весну з такими от також пташками, так? Так. Угу. Зрозуміло, дуже цікаво. Зараз я б хотіла запросити вас до перегляду робіт харківських ваших однолітків. Це школа мистецтв номер 6 міста Харкова. І це отак от діти займаються в школі мистецтв. Зараз вам більше подробніше розповість про це Тетяна Євгенівна. Не бачу, де вона. Ага, будь ласка. Добрий день. Я буду на русском языке, пробачте мене. Наша школа, она очень молодая, ей всего лишь 10 лет, достаточно молодая. Некоторым вам примерно столько же, да, плюс-минус. Вот, но мы уже успели сделать очень много, как вы видите. Здесь работы собраны за разные года. Дети нарисовали не только в этом году. Поэтому есть возможность посмотреть наши совершенно разные способности наших деток, разные техники, акварель, гуашь, графика, разные темы абсолютно, как детки, наши детки смотрят на те или иные темы и как они их изображают и показывают. В принципе... Школа, я как уже говорила, что ей всего 10 лет, она образована в 2010 году. У нас есть своя галерея тоже, называется «Чарильная мелодия фарб». У нас деятельность очень активная была, порядка там 2500 работ мы уже успели показать, нарисовать в выставочном варианте и показать деткам за это время. Что... касается именно этих. Вот на этой работе ребенок нарисовал нашу школу, как наша школа выглядит, для того, чтобы вы тоже могли увидеть, как выглядит наша маленькая, но очень активная школа. В нашей школе есть не только художественное отделение, есть отделение хореографии, это школа искусств, хореографическое отделение, театральное отделение, вокальная, даже оркестровая, где учатся играть на барабанах и на саксофонах. Мне очень нравится это отделение. Вот, на фортепиано, на скрипочках играют. Так что у нас детки очень-очень-очень творческие. И я предлагаю нам всем вместе дружить. Нашим деткам с вашими. И мы надеемся приехать к вам в гости. И провести большой пленэр, так что все приглашены. Все приходите, когда мы приедем к вам в печенеге рисовать, приходите вместе с нами рисовать на природе, на вашей красивой речке. По поводу работ, что бы я хотела сказать. Как сделать, может быть, ну, темы очень-очень разные, и весна, и Харьков, и дипломы, дипломные работы. Это тоже про Харьков.
это про Харьков, улица Дарвина. Ну, здесь фантазия про город, графическая работа. Это относится к работам, дипломным работам. Здесь тоже дипломная работа. Детки, когда заканчивают нашу школу 8 лет, они рисуют свою дипломную работу. Такой итог того, чему они научились. И каждый ребенок, он выбирает сам, что ему больше нравится. Кому-то нравится живопись, а кому-то нравятся графические работы. Вы тоже не забывайте и смотрите, выбирайте, какая тема для вас ближе всего. Кому-то нравится рисовать больше карандашом, черно-белый вариант, это графика. Кому-то нравятся краски, как они переливаются один цвет в другой. Вы сами в себе должны искать вот эти вот зернышки, которые вам ближе всего до души, которые вас трогают. Вот эта работа побывала на выставке в Киеве, на конкурсе мастерства. Заняла первое место, лауреат первой степени. Тема посвящена музыке, музыкантам, как вы видите, да? Вот, уличному концерту. И этот ребенок, она выбрала, сейчас она делает дипломную работу, она тоже выбрала тему уличных музыкантов. И если мы к вам приедем, я очень надеюсь приехать снова, то мы уже покажем ее дипломную работу следующую. Это две девочки нарисовали работу своих любимых музыкантов. Это, если я не ошибаюсь, да. То есть вы знаете, о чем идет речь. Это музыканты, певцы, мальчики, по-моему, корейская группа, да? Корейская группа. Вот. Есть поклонники и любители. Это тема женщины, женщины-болтушечки. Вот. Как можно изобразить портрет, сделать портрет, да? Он может быть очень декоративным, не только карандашный образ, то есть не только академическое изображение человека, но и очень декоративно. Включайте творчество, наблюдайте друг за другом, за людьми. И тогда у вас будут открываться какие-то новые, красивые виды для вас, и вы нам будете показывать свой мир, как вы видите его. Это очень интересно, потому что когда делается просто фотография, то это фотоаппарат, он может сфотографировать. Задача художника – изобразить больше то, что ты думаешь о том, что ты рисуешь, что ты чувствуешь к тому, что ты изображаешь. Что ты чувствуешь к пейзажу, который у тебя за окном каждый день? Ты же его любишь, потому что ты, это твоя родина, ты здесь живешь. Поэтому включайте свои чувства и наблюдайте за собой и за окружающим миром. Если кто не был в Харькове, то я вам подсказываю, это Харьковский вокзал глазами ребенка. Здесь у нас тоже дипломная работа в технике графики. Вот это дипломная работа в технике графики. Вот это дипломная работа в технике графики. Интересный подход с пятнышками, состаривание бумаги. Это специально как старинный восточный пергамент было создано. Девочка Шамли Снежанна очень гордится нашей школой этой девушкой, потому что автор этой работы, ее работы висят в Министерстве культуры города Харькова. Они оценили, и у них есть работа этого автора Шамли Снежанны. Очень талантливая девочка, но не все идут дальше в художники. Она рисовала очень хорошо, но выбрала себе другую профессию, а это для нее осталось хобби, хорошим, прекрасным хобби. Это работы тоже, дипломные работы техники пастель. На темной тонированной бумаге белая пастель или белый карандаш. Очень интересная техника. Очень рекомендую вам, художникам, попробовать на темной бумаге порисовать светлыми карандашиками.
графика. Это малыши наши. Рисовали. Ну, 8 лет, да, не очень малыши, но относительно. Вот, сказочное дерево. Здесь идет уже морская тема. Да, это тоже была дипломная работа. Здесь очень много спешенного. Здесь акварель. Основной фон акварелью залит. Белая – это гуашь. Это прописано тоже акварелью. И немножечко есть графических. Это карандашики цветные и ручки. Цветные маркеры. Их минимум, но они немножечко присутствуют. Техники могут быть очень-очень разные и смешанные. Я вам рекомендую экспериментировать, пробовать, что друг с другом смешивается. Единственное, что вам сразу предупреждаю, по сухой пастели гелевые ручки рисовать не будут. Потому что сухая пастель осыпается. Так, как работа написана вот, на черном фоне совы. Вот. Здесь тоже смешанная акварелька, с графикой, с гелевой ручкой. Здесь гуашь, морской мир. Это тоже гуашь? Да, это тоже гуашь. Вот такой вот заход солнышка и синяя птичка. Вот так вот видит человек синюю птицу свою. Все знают легенду про синюю птицу счастья, да? Вот этот ребенок увидел свою птицу счастья в красивых лучах заката, очень спокойную и никуда не спешащую. В наш сумасшедший мир мы все куда-то спешим, но спокойствие позволяет нам видеть красоту вокруг нас. Это более активная работа, акула, все знают, воспринимают ее, да, да, акула-молот. Вот, еще и в прыжке, в активном действии. Кричит как бы «берегись, берегись меня». Да? Это диплом, это декоративный натюрморт, но он выполнен гуашью. Тут уже спорно, как, к чему ее можно отнести, к живописи или графике, потому что она выполнена очень декоративно. Как будто бы это графика, но она относится к живописи. Да, совершенно верно. И это чистая живопись акварель, хотя живописный материал акварель относится больше к графике. В Академии искусств Харьковской на графике изучают акварель, и она относится к графическим техникам. Потому что все иллюстраторы очень любят акварель, работают акварельками. Она очень многогранна и непростая техника. А поэтому все, на этом мы закончили. Если у вас будут вопросы по каким-то техникам, как что написано, каким образом, чем, то я готова вам ответить на ваши вопросы. Большое спасибо. Зараз давайте почекаємо 2 хвилини технічні моменти, і зараз будуть оголошувати переможців. Тетяна, покажи вам. Все картины я сделаю новое видео. Только одни картины будут. Вечернее время. Спасибо.
На жаль, ми її передамо. Дипломом другого ступеня нагороджується кімнатний Тимофій. А представники з якої школи? Скажіть, будь ласка. Якщо є представник, то... Мартова, да? Немає в нас Мартової, ми передамо. Дипломом третього ступеня молодшої групи нагороджується Балабко Іван. Це печеніги, так? Ні. Так, печеніги, будь ласка, передайте. Ми його вітаємо. Ми переходимо к середній возрастної групі 9-11 років. Дипломом першого ступеня нагороджується Макарова Діана. Ага, новий бурбук, ми вітаємо. Поздравляю. Дипломом другого ступеня нагороджується Камінський Максим. Калінський. Поздравляю. Дипломом третього ступеня нагороджується Стариков Роман. Середня група. Переходимо к старшій групі. Старша група 12-15 років. Дипломом першого ступеня нагороджується Щербак Ельвіра. Вона сьогодні працює. О, ура! Дивляйте, один представитель у нас. Поздравляю вас. Поздравляю. Дайте ручку. Поздравляю вас, молодий художник. Продовжаємо награждати. Дипломом другого ступеня нагороджується Бугайова Анастасія. Вона також сьогодні присутня. Вітаю вас. Поздравляю.
Художники обычно очень стесняются выходить на сцену. Дипломом третьего ступеня перед старшей группы нагороджується Коваленко Рута. Це Артемівка, ми передамо. Это еще не все, не расходитесь. Сейчас мы продолжим награждать дипломы. Да, дипломы с номинациями. Так, ну цієї дівчинки сьогодні немає, да, ми їй передамо. Давайте, ну, давайте називайте прізвище, я буду вам казати, хто є. Мерзлякова Марія, дипломом першого ступеня за активну участь в конкурсі «Свята весни очами дітей». Ми передали, сьогодні немає. Дипломом другого ступеня за активну участь в конкурсі «Детського малюнку свята, свята весни очами дітей» нагороджується Пилипенко Мілана. Дипломом третього ступеня за активну участь в номінації «За любов до мистецтва» нагороджується Щиченко Катерина. Так, я вас вітаю. Дипломом першого ступеня Реутова Дарина за активну участь. Дипломом другого ступеня за активну участь Лісняк Поліна. Дипломом третього ступеня за активну участь в номінації «В тилі невісняного образу» Пономаренко Ангеліна. Это дипломом за активную участь нагороджується Криворучка Анастасія. Дипломом за активну участь в номінації «За живописність» Аніщук Аніна. Дипломом третього ступеня за активну участь Чепурина Діана. І в номінації «Ніжні весняні пейзажі» за активну участь Петрова Аліна. Очень красивый пейзаж, я вас поздравляю. Очень надеюсь, остальные грамоты вам передадут, они еще есть. Я вас очень поздравляю с этим конкурсом, с этой выставкой и с весной. Всех вас, девочки, ваших мам и ваших родных и близких и бабушек. Наслаждайтесь, рисуйте и радуйте себя и окружающих своими работами. А зараз запрошуємо до слова засновника галереї картинної Генриха Субрацького Мотузна Сергія Івановича. Ну, по-перше, я вітаю всіх переможців. Також вітаю всіх, хто прийняв участь. Дякую їм за участь. Також хотів би окремо подякувати батьків, бабушок, дідушок, які тут були, приносили. Я дуже вдячний, що підставили ключем організації сьогоднішнього конкурсу і виставки. Я хотів би, ну, скажімо, звичайності не буває. Так от вийшло, що ми з друзями були на галереї, на виставці. Я звернув увагу, що такі активні діти обсуждають, що тут бігають, обсуждають експозиції, там, ну, такі, я думаю, хто це такі. А мені пальцем показав керівник. Кажу, познайомка мене. Познайомилися із Тетяна Євгеніївна, і от, бачите, так наше знайомство переросло сьогодні в сьогоднішній виставку. Я дуже вдячний, Тетяна Євгеніївна, я хотів би від імені галереї теж вручити вам подяку за організацію. Я, як би, керівник з опитом, чи досвідом, опитом великим, побував, бачив кое-що. Бував в школах гарних. І в мене, як би, за моє життя таке враження, осталось дві школи. Перша школа – це в Опічні. Знаєте, що таке Опічня?
це столиця ганчарства. І щоб ви знали, Опішня – це наша маленька батьківщина. Опішня, 50 опішнянських козаків заснували печеніги. На гербу, хто бачив герб, печеніги тут намальований козак із кувшином, ганчар. Так що я був в тій школі, чудова школа. І друга мені подобалася ваша школа, комунальний заклад, школа номер 6. Був вихідний день, ми приїхали за картинами, і я був вражений. Там життя кипить, там душа, там, знаєте, ну, дуже вражений. Хотів би подяку передати Валентині Олександрівні Савніковій, директору. Я бачу, що вона дуже такий серйозний, гарний керівник. Спасибо вам большое. Я хотів би звернутися до жіночої половини в канун свята 8 березня. Хотів би всіх вас привітати. Сьогодні дуже багато буде в мас-медіа, в радіо, на ютубах, в фейсбуках, по телевізору будуть поздравляти. І там, що будуть говорити, це все правда. Вірте, це. А ця експозиція – це подарунок вам до 8 березня. Дякую. Зараз ще б хотіли надати слово президенту клубу любителів прекрасного Гуляєві Людмилі Гаврилівні. За окном весна, пора радости. И очень символично, что начало весны проходит такая выставка. Конкурс рисунков, выставка картин учащихся школы. Замечательно, потому что дети – это тоже пора весны, и в природе весна, такое слияние. У меня сегодня на душе очень радостно, приятно, и я надеюсь, такая традиция приживется в нашей картинной галерее. Вот вы, юные художники, принимаете участие в конкурсе живописи, вы принимаете участие в выставке, такая большая выставка, замечательно. И хочу сказать, что вот Настенька Бугаева, чья картина сегодня представлена, и она замечательная, эта картина, она иллюстрировала книгу, то есть вы можете принимать участие не только в выставках, конкурсах, но и принимать вот такое участие, иллюстрировать книги. Я надеюсь, у меня получится еще написать сказку, и я буду приглашать художников. Так что готовьтесь. Всех поздравляю с сегодняшним днем и тоже присоединяюсь к поздравлению с 8 марта. Поздравляю. Спасибо. Если можно... По скрипту. Я розкажу тут одну таку історію, яка відбулася на днях в цій галереї. Прийшов батько з двома дітьми, 5 і 13 років, принесли картину. І дівчинка так от пробіглася по своїй картині, пробіглася і узнала, що то картини, ну, одногодки, то теж дитячі малюнки. І вона так змутилася, стала, ну, якби її... А батько підійшов так, обняв, каже: діти, оце урок життя. Якщо хочете хорошо жити, треба хорошо навчатись. Якщо хочете отак жити красиво, то треба навчатись і тягнутися за ці творчості. Так що такий був випадок. До нових зустрічей.